Збройні сили Бельгії прийняли на озброєння перші бронеавтомобілі JLTV, виробництва американської компанії Defense. В січні ці транспортні засоби були поставлені до розвідувального батальйону Баелджанджейґер Степіпат, Баелон Дішесерс, ашивал моторизованої бригади. Бронеавтомобілі JLTV у версії управління і зв'язку Кемендоу Нлейзан Вуертвайджан ЦЛВ, призначені для бельгійської армії. Нові транспортні засоби, які замінять бронеавтомобілі Линкс від компанії Iveco, вже перебувають на озброєнні бельгійської армії та будуть повністю виведені з експлуатації до 2026 року. Ці бронемашини будуть використовуватися для управління і зв'язку, забезпечуючи захист особового складу від мін і саморобних вибухових пристроїв. ЙоТЛ ТВ значно підвищить рівень захисту військовослужбовців і дозволить Збройним силам Бельгії ефективно протистояти різноманітним загрозам на полі бою. У жовтні 2020 року компанія Ашкаш Дефенс уклала контракт на поставку 322 бронеавтомобілів Йотел ТВ версії ЦЛВ для Бельгії, обладнаних системами зв'язку цієї країни. У вересні 2020 року було схвалено придбання машин на суму 135 мільйонів євро та угоду на надання підтримки протягом перших чотирьох років після поставки, що оцінюється в 15,4 мільйонів євро. У вересні 2020 року кабінет міністрів Бельгії схвалив придбання 322 машин ЦЛВ на суму 135 мільйонів євро, а також укладення угоди вартість 15,4 мільйона євро про надання матеріально-технічної та логістичної підтримки протягом перших чотирьох років після поставки машин.